Людство вже збудувало колонію на Марсі, а Росія все одно існує. Такий невтішний прогноз у своєму новому науково-фантастичному романі «Колонія» робить письменник Макс Кідрук, який після великого туру Україною сьогодні завітав до нашої студії. Максе, я вас вітаю. Привіт. 28 міст було в турі, правильно? Так, так. Я була на презентації в Києві, і у мене було таке враження, що я на рок-концерті. Вас величезна аудиторія зустрічала справді як рок-зірку, і ну, це дуже надихаюче. Ви очікували на такий прийом? Чесно, ні. І причин тому чимало. Ну, очевидно, є об'єктивні на кшталт війна і загальний стан книжкового ринку під час повномасштабного вторгнення росіян. Але також ми мусимо розуміти, що ми говоримо про величезну книгу, 900-сторінкову цеглину, яка є, і це не книга сама по собі, це лише перша книга із циклу, де решта книг будуть такими само великими. І тому я знав, що в мене є певна аудиторія, які моїх найвідданіших, найлояльніших читачів і читачок. Але те, що нам вдалося цього року провести в Парковому, який це був захід, скільки там було людей, як вони реагували, це однозначно здивувало мене самого. Я навіть не стояла в черзі на автограф-сесію, тому що я розуміла, що я не встигну до комендантської години додому просто потрапити. Ваш тур був благодійним. Ви так, збирали гроші так. на Збройні Сили. Скільки вдалося зібрати і куди ви будете ці гроші передавати, або, можливо, вже передали? Гроші вже передані. Ми ще до початку туру домовилися про партнерство з волонтерським штабом «Ангар». Ось із Луцька. Це все дуже добрі наші друзі, яких ми добре знаємо. І вони працюють з першого дня повномасштабного вторгнення. От допомагають кільком підрозділам на передовій, і ми домовилися, що весь прибуток із квитків, а також із мерчу, які ми продамо, вже продали під час туру. Ми скеровуємо на їхній рахунок, а вони за ці кошти купують дрони для підрозділів Збройних сил України. Зібрали близько 800 тисяч гривень, і всі вони пішли на дрони, а також на батареї для дронів. 6 дронів, і там ще якась низка батарей. От, але це лише початок. Ми плануємо зараз також європейський тур, здебільшого по діаспорах, де також будемо збирати кошти на дрони. Ну, тобто, попри те, що в колонії Росія існує, ви презентацію книжки трошки докладаєтеся до того, щоб терміни її існування скоротити. Але у мене таке питання. Дія відбувається в романі в 22 столітті, людство вже має колонію на Марсі. І я собі думаю, я знаю, що ви написали, це не просто фантазія на тему. Ви перечитали просто величезну купу літератури для того, щоб це написати. І як мої друзі, які трошки знаються на цій темі, говорять, що те, як ви написали, так наука зараз про це і думає більш-менш, що так воно і виглядатиме. Але я собі думаю, для того, щоб облаштувати колонію на Марсі, треба витратити ну, величезну кількість грошей. Якби ці гроші пустити на облаштування Землі, то, можливо, не треба було б летіти на Марс. То питання, для чого людям взагалі Марс? Ні для чого. Тобто, якщо ви мусите розуміти, що я можу виступати ніби як в двох іпостасях. Одна – це письменник-фантаст, я буду довго розказувати, як ми житимемо на Марсі, як це все буде з погляду науки, техніки тощо. Інша моя іпостась – це просто скептика. І я чудово розумію, що того всього, що я описав, в романі не буде. Тобто, я можу уявити, як на Марсі існуватимуть якісь польові наукові станції, щось подібне до того, що зараз існує в Антарктиді, так? Які будуть повністю залежними від Землі. Але я не вірю, що ми коли-небудь розбудуємо там життєздатні, економічно самодостатні колонії, подібні до тих, що я описую у себе в романі. Чому? Тому що на Марсі немає нічого, що ми не могли би видобути, виробити легше, простіше та ефективніше тут, на Землі. Тому ну, економічного підґрунтя для колонізації, для масового потоку колоністів із Землі на Марс немає і його просто бути не може. І тому я знаходжу певне обґрунтування. В мене в романі воно не економічне, а фізіологічне. Так, я вигадую препарат теломід, який захищає колоністів від космічного опромінювання і тим самим припиняє старіння. І от на Землі він заборонений, а на Марсі є необхідністю, тому люди летять на Марс, щоб там жити довше. От. Але це вигадка, яка ну, вона окей в фантастичному романі, в реальності цього не буде. Тому я думаю, що ми будемо на Марсі.
І раніше чи пізніше? Радше пізніше, ніж раніше. Я не такий оптиміст, як Ілон Маск. От, але наголошую ще раз, я дуже сумніваюся, що ми коли-небудь просунемося трохи далі невеликих наукових станцій, де буде там жити кількадесят людей, щонайбільше. Ваш опис 22-го століття і колонії на Марсі, він відрізняється від такого маскультного образу, де літають машини, де такі роботи, які все за тебе роблять, і вони просто роботи-гуманоїди, знаєте, такий світ Дикого Заходу, як в серіалі, де абсолютно просунутий штучний інтелект. Ви такий техноскептик? Я радше, я би не називав себе скептиком, хоча все те, що я розказую, наприклад, під час презентації, воно люди сприймаються за такий, за дуже похмурий саме техноскептицизм. Ні, але я вважаю себе реалістом. І все, що я описую, знову ж таки, в себе в романі, я завжди, є якась проблема там технічна, я сідаю і починаю думати, окей, як це може бути реалізовано, як вона може бути подолана. Скажімо, в мене в книзі, я гадаю, ви бачили, є малюнки літальних апаратів, якими вони будуть на Марсі. Я називаю їх реактивними конвертопланами. І ось я справді продумував, що може літати на Марсі, бо там атмосфера надто розріджена для того, щоб в ній міг триматися літальний апарат на кшталт нашого літака з крилами. Uh-huh. Я реально продумував ці конвертоплани, і я навіть прораховував дуже приблизний інженерний прорахунок, чи достатньо буде теплоємності гідразинового палива, яке згоряє в вуглекислому газі, як бензин горить, там, чи авіаційний газ горить в атмосфері Землі, чи буде достатньо його потужності для того, щоб підіймати ось цей апарат, який важитиме втричі менше на Марсі через те, що низьку гравітацію. Так от, веду до того, що ті всі картинки, що є в книзі, вони не просто картинки, так? За ними справді стоїть певні якісь інженерні, хай дуже приблизні, але все ж розрахунки. І тому, так, коли я бачу ось цю, те, що ви назвали таку класичну фантастику, де там от все таке. Бластери. Так. То я до цього ставлюсь доволі скептично і у мене взагалі був проєкт на українському радіо, який називається «Теорія неймовірності», де я розвінчував різні міфи, зокрема, з популярної культури. І ви не уявляєте, в скількох культових фільмах, я не кажу там про «Зоряні війни», де взагалі це більше фентезі, ніж фантастика, але навіть ті самі «Експансії» серіалі, де скільки є ляпів, які в нашій фізичній реальності просто неможливо. І от саме тому я вважаю найсильнішою рисою свого роману, взагалі всього циклу, саме реалістичність. Тобто комусь історія може не сподобатися, і це окей. Але дуже важко, я гадаю, докинути щось правдоподібності того, що я описав. Передумова колонізації Марсу, так, це екологічна катастрофа на Землі. Тобто, щоб полетіти чомусь на Марс, окрім наукових потреб і продовження життя, має щось погане відбутися на Землі, і ваша колонія – це екологічний трилер. Ви дуже в цій темі знаєтеся, так, на ній. Чи є зміни клімату настільки незворотніми, що відвернути якусь катастрофу екологічного характеру вже просто об'єктивно неможливо, і мити пакетики, власне, вже нема сенсу? Можливо. Я, знову ж таки, не є ж таким скептиком, як я намагаюся видаватися під час своїх презентацій, а також у своїх текстах. Але я роблю їх такими похмурими, навмисно. Власне, головна мета і тексту, і моїх презентацій – це застерегти. Я зображую найгіршу з можливих картинку майбутнього. І при цьому кажу, погляньте, вона реалістична. Так справді може бути. І тому давайте ми сядемо, поговоримо, що ми маємо зробити, щоб цього не сталося. І тому, попри все те, що я описував, розказував, так, ми все ще можемо розвернути ситуацію нам спак. Ми все ще можемо подолати або хоча б якось нівелювати найгірші наслідки від глобальної зміни клімату. Але ми мусимо розуміти, що якоюсь легкою кров'ю ми тут не відбудемося. І через те я так скептичний щодо боротьби з пластиком, ось ці паперові соломинки чи пакетики, які там розкладаються. Так, це все правильно. Але ми боремося лише зі сміттям. Але це ніби як… Я завжди порівнюю це з тим, що у вас горить ваш будинок,
А ви в цей час намагаєтеся його пропилососити. Так, прибирати сміття важливо, але ваш будинок горить. І доводить до того, що так, ми все ще можемо подолати глобальну кліматичну кризу, але ми мусимо бути готовими, що це вимагатиме від нас значних зусиль. Зокрема, для кожного з нас це виліться в значні фінансові витрати. Тобто, ми не відбудемося просто зміною звичок. Ми не відбудемося просто якимись технологіями. Не варто розраховувати, що з'явиться якийсь геніальний учений або група вчених, які винуть якусь технологію, бам, і ми будемо поглинати вуглець масово з повітря. Ні, так не буде. Ми можемо його поглинати, але це буде дуже складно і дуже дорого. І це означає, що коли з'являться, що саме тому я розказую, зокрема, в цьому проєкті «Теорія неймовірності», що коли ви бачите десь в супермаркеті якісь там штучне м'ясо, наприклад, так, і воно коштує там втричі, то й вчетверо дорожче за звичайну яловичину, його однаково потрібно брати, тому що воно екологічне, тому що воно не продукує СО2. І таким чином, навіть переплачуючи вчетверо, ми показуємо його виробникам, що нам це потрібно. Так само ми будемо змушені ставитися або готувати себе до того, що в найближчі кількадесят років екологічний податок буде не просто нормою, а він перевищуватиме всі інші податки, все, що ми платимо. Тобто ми маємо бути готовими, що до третини, а то й до половини своїх прибутків ми будемо змушені віддавати на подолання наслідків глобального потепління. Якщо ми до цього прийдемо, якщо ми як суспільство, як взагалі як людство приймемо це, то я гадаю, що ми впораємося. Ми багато що ми вже У нас є представники людства, які запускають крилаті ракети по НПЗ, так, і незліченна кількість СО2 і інших шкідливих речовин лише з одного НПЗ вилітає. Тому тут про так, глобальний вже консенсус тяжко собі так, уявити. Так, це вже інше питання. І я власне, навіть і без запуску, не говорячи про росіян, і про це взагалі окрема тема. Це, якщо говорити про цивілізовані країни, навіть серед них немає згоди. Є країни на кшталт Швеції, які впроваджують принципи сталого розвитку ще коли я там вчився, це вже у них було мейнстримом. А є Америка, де от-от можуть знову обрати Трампа, і одна з найбільш промислово розвинутих країн може знову зробити два кроки назад в цьому плані. Тому для того, щоб уявити масштаб і всього цього, і наслідки, вчитаємо колонію як найгірший із сценаріїв і докладаємо зусиль, щоб він не реалізувався. Дякую вам дуже за те, що сьогодні були з нами. Це письменник Макс Кідрук, і ми продовжимо.